Траспайр 5253 G и 452. Задача яка? Тут потрібно було б встановити Windows, але я хочу замінити жорсткий диск, додати оперативну пам'ять і в перспективі можливо замінити батарею, тому що вона вже не працює. Була ідея замість дисковода поставити ще один адаптер під диск. Подивлюся, розбираємо. Ну, розбір почнемо саме перше з того, що нам необхідно зняти батарею. Ну, батарея буде зразу в такому положенні. Цей перемикач переводимо в положення відкрите, знімаємо наш акумулятор. До речі, акумулятор тут може кому потрібно. Тип акумулятора AS10D75. Він у нас йде на 11,1 вольта. Ємність 4400 мА, 48 Вт. Так, стороночку його. Так, наступним кроком буде доступ до сервісної кришки. Відвинчуємо ці два замка, що її тримають. Сервісна кришка. Першу сторону. Ще всього, що тут треба замінити батарейку, ну я перевірю мультиметром. І зразу її витягуємо тоді. CR2032, Mitsubishi. Можливо, мінімо, не знаю. Так, ось у нас є доступ до слотів оперативної пам'яті. За мовчанням тут 2 ГБ стояло. Стоїть, точніше. Так, модуль пам'яті у нас DDR3, Nania. Будемо знімати жорсткий диск. Жорсткий диск у нас. Не хочу знімався. Так, ось такий Seagate диск на 500 ГБ. Диск 2011 року. Ще все, що під заміну. Знімаємо антенки. І ще від'єднуємо від Wi-Fi адаптера. Так, Wi-Fi. Так, наступним кроком буде знімаємо наш привід. Ось такий привід дисків. Дата виробництва 2009 рік. Шикарний досвід. Теж сторону. Що, можливо, давай зразу від'єднаємо нашу клавіатуру. Фух, нарешті від'єднав клавіатуру.
кому цікаво, ось модель клавіатури R15, версія 24A13 RU. Відвинчуємо наші гвинти. Від'єднаємо шлейф тачпаду. Шлейф кнопки вимкнений, він чомусь у нас приклеєний. Ось так це все виглядає знизу. Колоночка приєднана до самого топ-кейса верхньої кришки, тому обов'язково від'єднуємо, не забуваємо. Від'єднуємо шлейф підключення дисковода. Шлейф камери. З цієї сторони у нас шлейф на матрицю. Ось так. Відкручуємо кріплення вентилятора. Нагадую, все це ми робимо для того, щоб почистити систему охолодження, замінити термоінтерфейс. І для розширення пам'яті чи заміни диска такі маніпуляції не потрібно виконувати. Так, на материнській платі у нас є ось гвинт кріплення. Більше тут немає, у нас там ще з протилежної сторони шлейф живлення. Нарешті від'єднав. Ось наша плата. Корпус можемо поки що забрати в сторону. Знімаємо систему охолодження.
суха. Там прокладки ще нічого. Зараз витираємо і замінюємо на нову термопасту. Почистили вентилятор, зараз збираємо систему охолодження. Зробимося зараз візьму термопасту. Термопаста MX4. Відкриваємо її.
і пам'ять. Спробуємо запустити. У мене є. Використовується у нас пам'ять DDR3. Ми спробуємо DDR3L. Чи вона запуститься, чи ні? Ця машина. Вона одразу на одній планці. Дивимо, де видно. Батарейка ще жива. Thank you.